Доброго ранку, ми з Оклахоми. Тут в мене овочі на вінегрет. Сьогодні буду робити вінегрет, до мене приходять гості. Я все ж таки запросила до себе. Не такої великої компанії, але дівчата, україночки, які за мною приймали участь в організації всіх заходів, що тут були. Хочемо посидіти, просто поспілкуватися. Так, що в мене тут? Тут в мене... тістечко на макові рулети. Хочу зробити також макові рулети на сьогодні. Кожен буде приносити щось. Я зроблю бограч, вінегрет і макові рулети. Так, от у мене вінегрет готов. Іде в холодильник. Так, рулетики зроблені. Йдуть підійматися. Наступний крок, мабуть, вже треба... Не знаю, я ще подумаю. Я вирішила все ж таки наступний крок – це робити бограч. Хай він собі томиться, вже, я овочі вже потушила деякі, додала м'яса, притушу трохи і будемо додавати картоплю. Але я думаю, в мене вже підійнялися рулети. Так, підійнялися рулети, треба їх випікати. Так, рулети все вийшли. А тут... Бограч. Сидимо. 6 годин біля 400 баксів. Сидимо, діти грають. На щастя, у нас добрий вечір. Не спекотно. Вчасно ми. Скільки дітей в мене було? Накрила я їжу, бо мухи просто капець. Просто капець. Час іде, я не смущаю людей зі зйомками, але ми досі спілкуємося, це так круто. Так, ми тут вже розпалили вогонь. You did it? Yeah. Throw it in. Josh, you be careful, yes. I ми вже послали в магазин за маршмело ще купити. Ага. І будемо... Do you have muscles? That's awesome. У мене тут здоровий хлопчик мені дрова наколов. І Джашик теж свої м'язи показує. Теж не ликом шитий. Так, все. Всі розійшлися, так класно було, і дітям, по-моєму, класно було, вони тут так гарно сиділи коло полум'я, робили сморс, маршмеллоз. Один хлопчина нам мені тут дрова колов, приколіст. Так що, чудово, чудовий вечір. І ви знаєте, навіть комарини так кусалися сьогодні. Дуже гарний вечір. Рада, що зібралися. Треба робити ще. Доброго ранку, ми з Оклахоми. Неділя. Нарешті їдемо до церкви. Капець, це просто капець, чесно. І треба було тяжко себе примусити. Бо так класно просто нічого не робити. Вийти в сад, і так слухати пташок, і просто чиліть, і не треба нікуди не поспішати. Коротше, їдемо. А що ще хотіла сказати? Вчора, як завжди, блін, я думала, та гості приходять, це в мене буде повний епізод. Та нефіга, по-перше, ти зайнята, готуєш і не до зйомок. А потім люди прийшли і ти зайнята, ти спілкуєшся і не до зйомок. Ми і фоток навіть не робили. Ото трошки зняло, що ото є, ото є, все. Ну, по-перше, я не хочу бентежити людей.
що до мене прийшли своєю камерою. По-друге, ну просто яке спілкування, коли там камера. Ну, звісно, що ми просто мали добрий час, ми добре провели час. Мені сподобалося дітям. Джашик, сьогодні зранку, мама, твоя вечірка закінчилася. Я кажу, так. А я хочу, щоб вона знову почалася. Я кажу, ну що ж, треба буде знову робити. Треба спілкуватися отак українською громадою, невеликою. Це взагалі добре відчуття. І більшість того, кого я запросила, вони були, вони тут біженці. І було добре їм поспілкуватися, і нам теж. Там дві були ветеранки, я і ще одна дівчина. І діти гарно так грали взагалі. Ну, були сльози, але це так, це фігня. Просто, що кожної категорії віку були друзі для спілкування. Так, це все добре. Їдемо на це. Let's go to бабочка. I don't know about that. Що це ще за мавпа? Чи Spider Girl, чи що це в мене таке? Hey, don't climb on it. Trinity. You're not allowed. I don't know, you have to figure it out. Залізла, не може злазити. Як бачите, ми ще гуляємо. Вона так дрихла, я не встигла, вона вже прокинулася діти. Why do you have to record everything? Because it's cute. Це ж так органічно, кіт на підвіконні. Вона так дрихла, я не встигла, вона вже прокинулася діти. Why do you have to record everything? Because it's cute. Це ж так органічно, кіт на підвіконні. Так, ми вже у бабусі. Бабуся мініатюрашку зробила і вже і торт навіть прислала. Джаші, то його не кіт. Каша тут ячнева для Джашика. І рибка тут. А, це магазинська. Окей. Американська селедка, не зовсім та, що треба. От. Зараз у нас чаю. І чаю їм бабуся купила якийсь тортець шоколадний, щось новеньке. Діти навіть зацікавилися. А то якась вічня, то вишня, то ще щось. О, блін. І бабушка, ну що ж так, так красиво хотіла. Хотіла показати, що бабуся знайшла нове місто, де місце, де дають безкоштовну їжу. Спробувала. І дали. Отаке таке пепсі зі смаком маршмело, отаких пасхальних маршмело вони продають, цих піпс такі, якраз під Пасху. Ну що, як Джульєта побачила, вона сказала, фу, яка гайдота, вона навіть не пробувала. А Скала вже чотири їх випила, це капець, і Гей взяв одну. Ну, я так спробувала ковточок, ну таке, фігня. Не пепсі, для мене це фігня. Дякую, Роман, за поради.
на рахунок цуценя. Ну, щось ми... Прогулянка у нас не виходить. Каже, ні, мені ця... Мені щось не подобається ця ідея. Come on, baby, come on! Come on! І ми це, як одного разу намагалися і... провигулювати, і все. Після цього якось не дуже нам сподобалось, як вона гуляє. Я так розумію, що собаками не треба їх тягнути, треба просто дати їм погуляти самій. Я-то думала, що я буду гуляти, ви розумієте? Я так розумію, що я тут не головна. Чи треба прощати, щоб я була головна? Я, коротше, кажу, в мене не дуже багато досвіду з собаками. У нас ще собаки жили собі во дворі та й все. Я гуляла там кілька разів, але не багато. Вони теж якось не дуже любили на поводці бігати. Ну, подивимося. Поки що у нас прогулянка по нашому передньому висаду. Все. Звичайно, вона гуляє на задньому, а це на передній же ж їй дали понюхати все. Я взяла торбу з собою на всякий випадок, якщо вона все ж таки піде до сусідів і справи робити. Бо тут, ну, тут взагалі нормальні люди не залишають лайно після своїх тварин. А в Америці так тим паче. Я як людина зацікавлена в садах, дивлюся, яка трава гарна. Дивіться, яка гарнюнка. Ну, це трава, це такий тип, що полюбляє сонце. Бачите, тут дерев нема. Але прям як килим гарний. Пішли, ділелечко, пішли, сонечко моє. Ось. О, нарешті пішла жара. Я вже не встигаю, тому я її тягла. Тепер вона мене тягне. Нарешті. А, які собаки там гавкають. Ти їх чуєш, так? Мені прийшлося оминати в одну вулицю, бо там дві собаки вибігли з двору і побігли на неї. Вона переляк схватила, я переляк схватила, я її схватила. Ну, і давай на них кричати. І вони нарешті нас залишили в спокої, то ми пішли іншою дорогою. От, о, молодець. Молодець. Good girl. Вона прибігла і в траву лягла, просто розляглася, втомилася. А це вже шукає. Що? Ні, ми туди не підемо. Не йди туди, у вас. Угу. І знову захід вам. Чарівний захід. От і місяць. Вже змінив локацію свою. Чарівний вечір. Сьогодні комари. От вчора хоч комарів не було, коли люди були. Не так, я не помічала. А сьогодні я поливала сад і вже мене трошки під'їли. О, Боже. Як вони один одного за цілий день затопують? Oh, hold on. Вирішили зробити ще маршмеллоус. Розпалюємо вогонь. Я буду закривати влог. Дуже дякую за вашу підтримку, перегляд, підписку, перегляд реклами, коментарі, полюбляйки. Дуже-дуже дякую. А вам бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей. На добраніч.